Мені 17. Я йду на нульову пару по другому поверсі університету. Раптом зі спини на мене нападає хлопець. Кидає на землю і починає здирати одяг. Коли пручаюся, то отримує по обличчю. Щастя, що старший професор проходив повз. Мені 6-12 років, до нас приїздить родич, він любить посадити мене собі на коліна. В якийсь момент, коли я вже стала підлітком, він хоче поцьомати мене в губи. Я обурююся і тікаю. Мене називають нечемною. Мені 21. Я розійшлася із психопатом, справжнім клінічним, але забула у нього вдома дідусеву вишиванку, яку позичала йому. Я йду до нього додому. Він мене скручує, силою роздягає, прив'язує до ліжка. Ні, не гвалтує. Просто робить боляче фізично. Я почуваюся безсильною від того, що не можу ніяк вплинути на ситуацію. Він фоткає мене голо і пригрожує опублікувати знімки в інтернеті. Це не поодинокі історії з життя. Насправді в Україні кожна третя, а може і кожна друга жінка, а це біля 60%, страждають від насильства. Це лише відомі факти, коли жінки вголос кажуть про цю проблему. Реальні цифри можуть бути куди сумнішими. Вони у нас, на жаль, були, і вони у нас, на жаль, є, і зараз є впроваджені. І розслідуються, направляються до суду. Сімейні там сварки, які переростають у бійку, і ми направляємо кримінальне провадження по тілесних ушкодженнях різного роду. Найбільше по крадіжках і по тілесних ушкодженнях. З початку року поліція Закарпаття зафіксувала 4 зґвалтування. Всі вони розкриті. Резонансного розголосу набула справа під час акції «За права жінок» в Ужгороді 8 березня. Ситуація за лічені хвилини буквально розлетілася по місцевим ЗМІ з гучними заголовками. Ось як інцидент одному сайту коментує керівник Карпатської Січі Тарас Деяк. Акція, якій ми протидіємо, організована групою збочинців на кошти закордонної олігархії з метою знищення основ українського суспільства. Так званий захист від насильства в сім'ї є нічим іншим, як узаконенням права дітей виступати проти власних батьків за будь-яке зауваження. Під насильством розуміється навіть підвищення голосу чи зроблене зауваження, за яке ваша ж дитина може притягти до суду та позбавити батьківських прав. Але жінки, які організовували акцію, досі не забули про цей випадок і ще більше відстоюватимуть свої права. Та сподіваються, що подібного не повториться. Жінки вийшли з банерами на площу Театральну і з плакатами тільки в підтримку ратифікації Стамбульської конвенції. Такого більше не буде. Але куди болючіше терпіти насилля в сім'ї? Це може бути економічне чи моральне насилля, зрештою і саме побиття. Обмежує у якихось фінансових речах, не дозволяє влаштуватись на роботу, забирає речі, не дозволяє купувати їжу. Та? Тобто це таке економічне насилля. Є психологічне насилля, це коли морально чоловік давить жінку та й говорить, що ти без мене зробиш, ображає і якось так дуже принижує. Є дуже багато факторів, одне з них – це фізичне насилля. Чому чоловік дозволяє собі піднімати руку на дружину, пояснюють психологи. Мовляв, не вміють вирішувати ті чи інші конфлікти без насилля. Можуть повторювати таку модель поведінки свого батька або причиною стають ревнощі. З іншого боку, немає адекватного за це покарання. В Україні досить сильно дискутується питання, наскільки за насильство в сім'ї потрібно карати, чи доречно за насильство в сім'ї карати. І, звичайно, що доречно, бо це факт насильства. Але якщо дискусії тривають, то це означає, що не всі ми ще на одному рівні усвідомлюємо, наскільки це велика проблема. За кулаки чоловіку можуть присудити 40 годин громадських робіт чи тиждень за ґратами. Якщо з важкими травмами і це сталося повторно, тоді може йти мова про кримінальну відповідальність. Якщо це було повторно вчинення до 60 годин відповідних громадських робіт або 15 діб відповідного арешту, а також може бути кримінальна відповідальність, якщо є ознаки злочину. Від 121 це умисне тяжке середньо-легке тілесне ушкодження, де є санкція даної статей, передбачає обмеження волі до 8 років позбавлення. Він зміниться, перестане мене бити та морально принижувати. Таку надію жінки дають самі собі, щоб залишатися з насильником далі. І далі терплять сімейні драми з криками, звинуваченнями та кулаками. Ще однією причиною може бути слабка сила волі та звичка бути в ролі жертви. Жінка думає, перетерпиться, все буде добре, адже до цього було нормально, він мене ще не бив. Після того настає примирення.
І після примирення, як би це дивно не звучало, але це є медовий період, називають. Та? Зазвичай в цей період чоловік, у чоловіка прокидається десь почуття вини, і він починає дуже ухажувати за дружиною, але це теж певний період. І знову повертаємося до кола. Напруження, акт насильства. І тільки коли чоловік здіймає руку не лише на жінку, а й на дитину, дружина може дозволити собі піти від нього. Зазвичай, щоб зважитись на такі радикальні дії, як показує практика, йде біля 7 років. Багато це чи мало, судити кожному, але буває і запізно, коли жінка просто помирає від завданих ушкоджень. Сподівання на те, що на другий день, очевидно, партнер, або це можуть бути старші діти, або будь-хто інший з членів родини, чистосердечно розкаюється в тому, що зробив, тобто жалкує про ці події. Але, на жаль, якщо насильством не займатися системно, не працювати над цим, то воно має циклічний характер. І якщо вже один раз відбулося насильство, є ризик того, що воно повториться. В той же час, навіть якщо жінка готова покинути чоловіка, вона зіштовхується з іншою проблемою. Їй банально нікуди тікати, а тим більше з дитиною на руках. Тому так важливо відкрити спеціальний центр допомоги, якого наразі в області немає. До психологів направляю. І дуже, звичайно, потрібно в місті Ужгороді мати так званий кризисний центр для жінок, які потерпають від гендерного насильства в сім'ї. Він є, але є всього на 10 ліжко-місць, і це є в територіальному центрі, це закритий заклад, і він працює на цілу область. А от виявити насильника вкрай важко. Його психологічний портрет дуже неоднозначний. Під нього може підходити кожен чоловік. До того ж, зі сторони він може здаватися цілком зразковим сім'янином. Але визначити злочинця все ж можна. За декількома факторами. Зазвичай вони є різкими, вони є емоційними, тобто в якийсь такий момент, де спокійно-спокійно, вони можуть вибухнути в якійсь агресії. Вони є непостійні, вони зазвичай нарциси, і дуже часто вони цього не показують, а це проявляється, власне, якраз таки в агресії, в якихось таких ситуаціях домашніх, де вони можуть почувати себе на своїй території. Поважати себе та свою гідність, йти від насилля або звертатися за допомогою. Ні в якому разі не терпіти побої та знущання. Адвокати кажуть, навіть після початку процесу розлучення пари можуть примиритися. Але згодом знову повертаються до тієї ж причини. До Червоного Хреста щотижня приходять жінки, які так чи інакше зазнали дискримінації. Щоб попередити насильство в сім'ї, Велика Британія виділить Україні 1,3 мільйони доларів. Цьогоріч ми збираємося надати додатково ще 950 тисяч фунтів. За даними Ужгородського міськрайонного суду, із серпня судді винесли декілька постанов щодо насильників згідно з протоколами патрульних. Зокрема, 30 годин виправних робіт чекають на 2 ужгородців віком 46 та 28 років за нецензурну лайку та погрози їхнім близьким. А 54-річний ужгородець за сварку з матір'ю працюватиме на благо суспільства 40 годин. Разом з тим, більшість з них навіть не з'явилися на судове засідання, і тільки один чоловік розкаявся та попросив вибачення за скоєне.